Предстала цариця праворуч тебе, в ризи позолочені і приукрашена. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопреподобні отці протоігумени, високопреподобні отче ігумене, преподобні всесвітліші, всечесні отці, преподобні сестри і брати в монашестві, любі нашому серцю паломники, які так чисельно сьогодні прибули до цієї древньої святині Свято-Успенської Унівської лаври. Дорогі брати і сестри, які зараз моляться з нами в різних куточках України і світу при помощі цієї живої трансляції. Дорога молоде, дорогі діти, слава Ісусу Христу! Сьогодні Христова Церква святкує одне з найбільших християнських свят – свято Успення Пречистої Діви Марії. Це свято має особливе місце в ритмі нашого літургійного року. То свято наче вінчає літургійний рік, завершує його, підсумовує усі ті таємниці, які Господь Бог чинить у житті своєї церкви сьогодні. Ми сьогодні святкуємо свято перемоги. Життя над смертю. Сьогодні Пречиста Діва Марія переходить із землі на небеса. У ній виявляється не тільки перемога нетлінності, чистоти над тлінністю і смертю, але щось набагато більшого. Сьогодні вона восходить на небеса. Як каже нам апостол Павло, у Христі Ісусі воссідає праворуч свого Сина. Сьогодні є свято перемоги, нетлінного дівицтва і чистого материнства над усіма людськими вадами, похотями, ницістю і хтивістю. Сьогодні святість усій своїй силі сяє в постаті Пречистої Діви Марії, яка восходить і спочиває у руках свого Божественного Сина. У Святому Письмі є один текст, який ранні християни завжди читали, переживаючи свято Успення Пречистої Діви Марії. Це є царський псалом 44. В ньому читаємо такі слова. «Предстала цариця праворуч тебе, в ризи позолочені і приукрашена. Слухай, дочко, споглянь і прихили вухо твоє. Покинь дім твій, дім батька твого, бо цар жадає твоєї доброти. Приведуться вслід за нею діви і війдуть у цей храм Господній». Цікаво, що той псалом не тільки нам передає якийсь царський церемоніал царського дому Близького Сходу. Ми, чуючи ці слова, сьогодні вглядаємося в Пречисту Діву Марію. Цей псалом нам каже, що мати царя завжди мала і має якусь особливу роль і місію. Місію у ділі свого сина. Цариця, яка восідає по праворуч свого царственного сина, завжди мала якусь важливу роль у стосунку народу до того, хто за той народ мав дбати навіть ціною свого власного життя. І сьогодні ми бачимо, що та цариця, яка восходить і стає праворуч
в ризи позолочені, одягнена, є переокрашена, це є пречиста Діва Марія. Не в якомусь земному царському палаці на землі, але в царстві небесному. Ці шати, ці прикраси, це не є тлінне земне багатство. Це є повнота благодаті Духа Святого, якою вона прикрашена, якою вона сьогодні сповняє кожного, хто разом з нею святкує це свято. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє. Ці слова про пречисту Діву Марію, вона була та, яка почула. Почула Слово Боже, Слово Ангела. І те Слово у її лоні стало тілом. Саме через те, що вона була слухняна у вірі, ми сьогодні втішаємося дійсністю Богоматеринства у пречистій Діві Марії. Слухаючи Слово Ангела, вона сказала, нехай мені станеться за Словом Твоїм. Але сьогодні та, яка вміла слухати Бога, вона по-особливому в святі свого Успення чує. Чує свого Сина, але теж і чує молитви кожного з нас. Тому не випадково, що в день її Успення дивним чином всі апостоли зійшлися для того, щоб супроводжувати її в тому переході від землі на небо. І не випадково учні Христові ось уже 2000 років збираються разом цей самий день для того, щоб вкласти в серце, в уста, в руки пречисту Діви Марії наші з вами прохання і молитви. А вона сьогодні, восходячи на небеса, несе всі ті болі, сльози, страждання Божого народу і вкладає їх разом із своєю душею у руки свого Божественного Сина. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє. У цей день Христова Церква запрошує нас вслухатися. Що небо каже сьогодні до землі? А що в цей день земля, вселенна, промовляє до небес? Вслухаймося. Пречиста Діва Марія була єдиною людською особою, до якої Бог міг сказати «Мамо». Не було іншої людини, іншого сотворіння, ані на небі, ані на землі, до якої би Син Божий міг сказати оце ласкальне слово «матусю». А з іншого боку, між людьми не було, нема і не буде більше нікого, хто міг би до Бога сказати «сину». Синку мій. В цей день якось так відчувається оте ласкальне слово. Так само, як Дух Святий вчить нас до Бога Отця казати «татусю», «авва», «отче». Так само той діалог сьогодні між сином і матір'ю лунає у тих таких дуже лагідних, ласкавих словах, почуттях і висловах. Ось що сьогодні запрошує кожного з нас почути Боже Слово, ця божественна літургія. Матусю, сину мій, ті слова по-особливому сьогодні резонують в ухах і серцях українців під час цієї жорстокої війни. Як багато сьогодні, навіть тут присутніх матерів, моляться за свого сина,
за свою доньку на фронті. Мабуть, немає жодної родини, де би хтось не воював. Сам факт, що ми сьогодні можемо тут бути присутніми, молитися, ми завдячуємо Господу Богу і Збройним силам України. Тому сьогодні ми зійшлися, щоб вкласти в руки Пречисту Діви Марії, тої єдиної, яка до Бога може сказати сину наші молитви за наших синів і дочок, за наше військо, молитви за перемогу добра над злом в Україні, за перемогу над несправедливим ворогом, який приходить, щоб вбивати і вигублювати. Ми сьогодні молимося за якнайшвидше завершення цієї святотатської війни і справедливий мир для України. Ми сьогодні просимо, Пречиста Діва Марія, ти, яка єдина, може сказати до Бога сину, синочку, молися за синів і дочок України. Нехай наші страждання, біль і сльози почує сьогодні ціле небо. Покажи сьогодні силу добра в історії, в дії Твого боголюбивого українського народу. Слухай, дочко, споглянь і перехили вухо Твоє до молитви кожного і кожної, які зараз тут стоять перед Тобою, наша небесна ненько. Пречиста Діва Марії, яка сьогодні восходить і спочиває в руках свого божественного небесного Сина, рятуй Україну. Амінь. Слава Ісусу Христу!